Не прийшло і 10, ні. 10 років. Більше навіть, да? Не прийшло? Більше. Як ми нарешті підписуємо. Ні, ну це ж тепер вже новий. Можна сказати, що за вашої участі і свідчення ми намагалися зробити перший закон відновлювальної енергетики в парламенті в глибокому 2006 році. Та. З великим задоволенням це роблю зараз. Будь ласка. Підтримуючи все, що ви намагаєтесь просувати по чистим джерелам енергії. Буду рада да, будь ласка. Бути у пригоді. Да. І вважаю це для себе, цей меморандум підписання з Асоціацією сонячної енергетики України для себе історичним моментом. Да. Я хочу сказати, що сьогодні навіть назва форуму «Стала енергетика», але ми тепер стало розглядаємо як відновлювальну, тому що багато було дискусій, але я згоден, що у сталій енергетиці сонце займе відповідне місце, і головне, що сонце не потрібно залежати ні від кого, бо воно світить. Воно світить для всіх абсолютно. Да. Так що, Юрію, вітаю вас. Нарешті наші мрії збуваються. 100% renewable.